повинна була бути святковою, але стала вкрай негативною для всієї громади. Саме так можна назвати перше установче засідання Вишківської ОТГ, що на Хущині. Розпочалось засідання із традиційного прийняття присяги новообраних депутатів. Охороняти, відстоювати права, свободи і законні інтереси громадян. Далі новий депутатський корпус перейшов до робочих моментів. По-перше, три політичні партії «Рідне Закарпаття», «Слуга народу» та «Стратегія Гройсмана» створили свої депутатські фракції. Головне питання, яке вони озвучили найперше – чому ці політичні сили не були залучені до підготовки першого засідання сесії? Ба більше, їм у грубій формі було відмовлено у наданні порядку денного та регламенту роботи сесії. Такий же ігнор перенісся і на перше засідання. Головуючий Ярослав Гайович не дозволив головам новостворених фракцій навіть з ним провести консультацію щодо питань порядку денного. Я пропоную розпочинати нашу роботу конструктивно, спитати всіх і рекомендую, ну це тільки рекомендаційний характер, вам особисто як голові, який прийняв присягу і ще секретаря немає, образно говоря, то піти чи взяти по останнім практикам створення ОТГ ну, таку коаліційну, конструктивну перерву. І, образно говоря, якщо в тій постійній комісії сьогодні не попадуть ті чи інші депутати, це ну, треба буде мінімум як пояснювати дуже багатьом людям, чому. Однак такі звернення були повністю проігноровані головою Ради. В знак протесту голови трьох фракцій – «Рідне Закарпаття», «Слуга народу» та «Стратегія Гройсмана» – покинули зал засідання. Адже неможливо витримати, коли думку громади повністю не беруть до уваги. Причина виходу, як то кажуть, із сесії для нас це не є, скажімо так, радісною подією, тому що ми розуміємо, що це деструктив, сам процес не є позитивним. Але ми маємо здорово реагувати, тому що 4 чи 3 фракції фактично рішення приймають за всіх, то я рахую, що сьогодні це неприйнятно. Об'єдналися дві потужні громади. І демократично повинні прийматися рішення в користь громади. А коли стоїть таке питання, здається, воно таке незначне питання, просте, про склад лічильної комісії, і до складу лічильної комісії включено 3 членів із числа 2 політичних сил, всього 2 політичних сил, тому складається враження, що на майбутнє ця лічильна комісія буде працювати в чиїхось інтересах. Адже дійсно не враховано ні демократично, ні морально, ні по-людськи. Чому в такому простому питанні, як лічильна комісія, не включити просто представників із кожної політичної сили? Що в тому такого? Далі події розвивалися як в гостросюжетному фільмі. За відсутності кворуму на той момент в залі перебували лише 13 депутатів і голова Ради, хоча за законом потрібно 14 депутатів плюс голова ОТГ, ті, хто залишилися, нібито перейшли до порядку денного, нібито створили лічильну комісію, до речі, лише з 2 політичних сил – 2 представники «Батьківщини» і 1 від політсили «За майбутнє», що вже протирічить основам демократії. До речі, 5-відсотковий бар'єр до Вишківської ОТГ подолав аж 7 партій. Тобто виходить, що навіть в такому технічному моменті, як лічильна комісія, депутатів поділили на потрібних та непотрібних. В лічильній комісії включили лише 2 фракції. Нас взагалі не хотіли чути. По наростаючій ситуація на псевдозасіданні перейшла всі грані. Так, всупереч закону про порядок проведення сесії місцевого самоврядування, депутати прийняли в цілому порядок денний, як висловився Ярослав Гайович, одноголосно в лапках. І найголовніше, для відновлення кворуму запросили до зали депутата, який мав підозру на ковід. Слід сказати, що навіть перед засіданням голова ТВК повідомила, що 2 депутати не зможуть взяти участь у засіданні через стан здоров'я. Деякі особистості заявляють, що участь у сесійному засіданні брала людина, в якій був ковід. От на рахунок цього, чи відома вам будь-яка інформація на рахунок участі депутата, який хворіє на ковід? Ну, була інформація, що людина захворіла на ковід. Пройшло голосування, вона трошки пізніше відвідала сесію, проголосувала і пішла. До речі, цим всім діям оцінка правоохоронних органів.
Після, як то кажуть, куй залізо поки гаряче. За принципом, там, де декілька порушень, поміститься іще декілька. Депутати нібито обрали секретаря, створили старостинський округ у Вілятині, обрали голову округу, тобто старосту, голів комісії, узгодили штатний розпис, внесли зміни до бюджету, щоб забезпечити всіх, кого потрібно, заробітними платами. Після цих 12 рішень для громади фактично всі керівні посади зайняли представники однієї політсили, а саме Батьківщини. Депутати, які залишили залу, заявляють, що вони та громада просто шоковані від таких протиправних дій колег. Зараз депутати трьох фракцій «Рідне Закарпаття», «Слуга народу» та «Стратегія Гройсмана» звертаються до правоохоронних органів, судових інстанцій, щоб не допустити подібне знущання над громадськістю. Ми, в свою чергу, продовжуємо слідкувати за ситуацією та будемо вас інформувати за найпершої ж нагоди.